Радіо МВ, 25 по 9. Рухаємось далі. Це дійсно новий ранок, Павло Новіков та Олег Білецький в студії. Зараз зустрічаємо гостю. Вона вже є в студії. Ті, що дивляться, youtube трансляцію вони вже можуть її бачити. Поговоримо про очільництво такої організації, як ГУАМ Україною. Ну, принаймні, почнемо з цього, а там як піде. Отже, але перш ніж ми почнемо обговорити з чарівною. Ірино Верещук. Я маю сказати, що після нас в ефірі буде не менш цікаво. Буде Леся Антипенко. У неї будуть і корупційні трильйони, і будуть гості, які розкажуть про те, чому не варто пити водопровідну воду, водогінну воду в Україні. Але це вже пост десятій. Ми ж починаємо з теми ГУАМ. Чому у мене перше запитання: чому раніше, от я пам'ятаю за часів кучми, коли сам ще був парламентським кореспондентом, саміти ГуАМ це були саміти на рівні президентів країн. Зараз вони ну на нижчому рівні. Що так сталося? Це вже не пріоритет. Ти напрямок, ну на жаль, справді Петро Олексійович не вбачає в ГУАМ напевно тієї платформи, якою вона мала би бути для нас, тому що дійсно ті країни, які входять в ГУАМ, на сьогодні мають схожі проблеми з Російською Федерацією. Це Молдова. Це Грузія і це Азербайджан. Усі ми маємо конфлікти за різній стадії замороженості, але з Російською Федерацією. Отже, чому на сьогодні наша влада так мляво використовує цю платформу? Мені невідомо. А може ну, давати платформа не працює. Та давайте просто в двох словах скажемо дійсно, просто щоб заявити, зробити ширшу заявку. Минулого тижня Україна очолила Гуам. Перед тим була очільницею Молдова. Передали вони головування в організації. Це сталося до речі в Мілані. Ми ще поговоримо про те, чому в Мілані плані, але це буде потім зараз. Ти запитав щодо можливо, не було результативності. Казали так. про транспортування каспійської нафти. Казали в 2000-му, 2001-му, 2002-му, 2003-му. Це принаймні саміти, на яких і саміти не казав, один з президентів був... казали і не сказали. Так, так, так. Ну запрошували раніше, навіть в якості спостерігача Росію. Я сам там бачив на саміті колись на полях того самого Чорномирдіна. Я навіть минулого тижня цитував його фразу, що Росія нікуди не вступає, бо вона обов'язково на щось наступить. Так він казав тоді, але ну можливо, просто не було результатів. І тому на це не звертає уваги зараз. Ну чи, чи президент, чи хтось із очільників МЗС у Києві. Але щоб був результат, потрібно самому і працювати. Адже ви знаєте, що штаб-квартира Гуам знаходиться у Києві в самому центрі. Прекрасна, е, прекрасна локація для того, щоб усі приїжджали. Справді варто зазначити, що у нас немає багатого спонсора, який би міг це фінансувати. Mm -hmm. Наприклад, як у ЄС, є Німеччина, там чи навіть євразійський простір, коли Росія готова викидати мільярди, аби підтримувати своє реноме багатої, так би можна, Мовити, очільниці, так. Отже, у нас такого немає, справді Молдова, Грузія, Україна і навіть Азербайджан не можуть, так би мовити, похизуватися над прибутками, які вони можуть собі і могли б дозволити видати на такі речі. Але тим не менше, в 97-му році справді. Закладалося, що ця платформа буде такою собі стримуванням і противагами, так для Росії, щоб не перетворювати в СНД в таку собі васалізацію. Так і Росія дуже хотіла власне стати лідером в регіоні і все робила для того, щоб об'єднати і нові неоімперські амбіції, власне, поширити на країни, які стали незалежними. Доктрина Бжазінського в свою чергу говорила про демократичний плюралізм, коли країни самі будуть визначатися, куди вступати, а куди не вступати, і намагалися власне зробити такий собі баланс сил, запропонувавши противагу. І дійсно воно мало місце в 97-му році, а далі і нове дихання в 2006-му році воно набуло. Дійсно, вони зустрічались про щось говорили, але от не задача. Вони не мали як прилаштувати ту каспійську нафту, щоб всі чотири країни були в це включені. Ну, ну бо ви знаєте, цей транспортний каспійський коридор йшов або через Грузію і Азербайджан, так. а де тоді Молдова і Україна? І знову ж таки ті ті. Проекти, які вони власне закладали, не мали такого вираження матеріального. І Воно почало помаленьку знаєте, від бла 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 переходити, що навіть а що зустрічатися і так далі. Ну Да, Одеса Броди, який вра... <клес> начебто, запустили, то його запустили в прямому, то в реверсному напрямку уже ж є, наче, частина, яка колись передбачалася як можливий учасник чи можлива частка у того самого Азербайджан поговорив про це, і наразі воно все таки затихло. Ну бо справді війна в Україні не сприяє так, би мовити, новим так би пошукам джерел енергії <клес> і так далі всі не хочуть зв'язуватись з Росією, пам'ятаючи і маючи свої конфлікти, кажуть, та хай буде гречка, лиш би не суперечка. Ну добре, але якщо говорити про ймовірний, так званий коефіцієнт корисної дії, та ем, те той неефективний профіт, який ми маємо зараз, що його можна перетворити? От є розуміння, там перше, друге, третє, якщо ми все інвестуємо, всі чотири країни, то на виході ми, ми маємо що? І тут повертаємося до 6 грудня, так. так, коли відбулася зустріч на полях ОБСЄ і тому саме в Мілані, вже відповідаючи, запігаючи наперед, і Христя Фріланд з Канади, так яка теж брала участь, так, так звана Гуам плюс Канада. Ми маємо на сьогодні три формати, які є дієвими: це Гуам плюс США, Гуам плюс Японія, і от тепер запропонований формат новий формат Гуам плюс Канада. Угу. Я вважаю, що це правильні формати, головне, щоб були властиві люди, які б готові були довести їх до ефективного, так би мовити, завершення. Отже, Гуам плюс Японія, Японія давно пропонує проекти, які би вона покрила чотири країни, в тому числі Азербайджан, Молдова, Грузія і Україна. Їм легше працювати з одним Гуам, де є штаб, де є люди, які отримують заробітну плату. Вони з ними домовляються про договірну базу. Так, так. а ті люди вже їдуть, домовляються з очільниками тих країн, і це набагато. Ато легше так в чому це полягало би що хоче Японія? Які, які бізнеси чи які інфраструктурні проекти цікавлять Японію і там принагідно сполучені Штати та Канаду? Звичайно, це це сільськогосподарські проекти, і вони бачать mm. у нас такий потенціал. Звичайно, це енергетичні проекти, це будівництво електростанцій, тобто це те, що дає енергію. І звичайно, японія, як багата країна, може собі це дозволити. У них є на сьогодні проекти, які вони вже запропонували, в тому числі і в Україні. Не буду відкривати усіх таємниць, бо ви знаєте, ворог не спить, він тільки чекає, де дізнатись таємниці, але вони справді є і є позитивними. Менше можу сказати про США, ну бо США така велика і вона так далеко, що їм не доходить руки до Гуаму і так далі. Ми рухаємо ідею власне такого нового, нового дихання Гуам зі США, щоб допомогти Україна. США, Хартія, Україна, Грузія, Хартія і Україна, Молдова, Хартія. Азербайджан тримається особняком. Відразу не забігаючи на скажу Азербайджан підписав політику неприєднання. Ви знаєте, рух неприєднання. Так. Він не є ані в НАТО, ані в Євросоюзі, і він не є ані в ОДКБ, тобто в договорі колективної безпеки з Росією. Не є в євразійському просторі. Він сам собі вирішує. Це Політика багатовекторності, але входить в Гуам. І це теж би можна було використати правильно. Ну. Як маємо те, що ма до Канади так. Щодо Канади, дивіться, тут така ситуація. Власне, Христя Фріланд дуже правильно mm. говорить про те, що треба залишати ці чотири країни. Ну бо Україна також, знаєте, якби ми себе не любили і не намагалися вважати, що ми є пуп землі, ми не пуп землі і не центр вселенної. І на жаль, не тільки від нас залежить спокій і стабільність в регіоні. А така як Гуам, оці чотири країни, їм власне це цікаво, тому що це Південний Кавказ, так це Грузія, це Азербайджан. І Їм цікаво, щоб оці чотири країни власне перебували. В сфері англосаксонського впливу, якщо це можна угу. так сказати, і не відходили, не дрейфували до Росії в даному випадку. І звичайно, що Христя Фріланд каже, давайте ми запропонуємо один одному якісь прийнятні проекти, де б були ці чотири країни і Канада. А я, як міністр закордонних справ, який має сентименти України, який розуміє цю частину світового простору, буду їх просувати. Але щодо реальності, от я почитала, готуючись до програми так. нашого посла пана. Андрія Шевченка, ну візовий режим, наприклад, впав на 26% видача віз щодо українців. Отже, коли ми говоримо про те, що ми готові, готові давайте проекти. А тут же ж робимо все, щоб обмежити, наприклад, українців у канадських візах на такий рівень, так тобто, це не 5%, це не 26%, це Це дуже понад багато 4, да. так, це дуже багато. Отже треба вимагати такої послідовності від наших партнерів бо справді тоді ті дрейфи будуть можливими і не тільки в Україні ну, а чим, добре. до речі пов'язане це обмеження казав Шевченко? Ні, на жаль, не сказав. Сказав, що у 2018 році ми бачимо різкий спад власне mm -hmm. видачі віз українцям Канадою. Ем, Чи можливі тут конфлікти інтересів, як їх уникнути? Потенційно, якщо ми розглядаємо ГОМ, як знову ж таки потенційну, серйозну і е, таку організацію, яка може дати свій результат, тому що ну кожна країна вона має свої особливості. З тих чотирьох споміжних Україна економічні політичні інтереси теж різні. Як можна прийти наприклад до умовних японців і сказати: слухайте, у нас є четверо, дайте нам всім потрошку однаково. Так теж не буває. Тут справді можуть бути конфлікти інтересів, але вони не такі видимі, якщо mm -hmm. говориться, наприклад, про японців. Бо, наприклад, японці дають гроші, а за гроші ми готові будемо зробити. Наприклад, ну що ми не посадимо сад, та всі посадять сад. Ну це нам якщо треба ми... зрештою та це нам вигідно. Давайте mm -hmm. тоді будемо домовлятися. А в чому домовленість? Кожна країна виділяє свою кількість земель, земель, які вони готові mm -hmm. під цей проект залишити, і все. Тут більше питання щодо відношення тобто це до вирощування якогось якихось продуктів, Культура, які та, будуть які експортуватися, експортуватися до Японії, так. тому що. Японія потребує як країна з маленькою кількістю землі, але високою щільністю населення потребує тих самих продуктів. Дуже правильно але так. хоче контролювати е, якість їх вирощування, тому власне вони зацікавили. Чому не купувати там на вільних землях Китаю? Я не знаю, Африки. От ви мудрий ведучий у вас вже просто великий досвід. Справді Японія хоче контролювати якість ґрунтів. Вона хоче, щоб ці ґрунти були зарезервовані, вони були спеціальним бонітетом, позначені і так далі. Отже, Японія робить все для того, щоб це були екологічно чисті ґрунти, і вбачає між іншим, що. Дає нам плюс розуміти, що не все так погано з екологією в Україні, Україну як пріоритетну, так би мовити, територію для саме такого проекту. Ну, бо в нас є грунти, ми можемо собі це дозволити. Азербайджан і Грузія похваляться ще й виноградниками. Україна південь окей, хоча я не дуже вірю в українське виноробство. Пробачте, можливо, тому що я не розбираюся в вині. Да Молдова знову ж таки виноград. Що ще могло би тут бути? Чи мог там, чи це стосується лише продуктів споживання? Чи це якісь технічні культури? Я не знаю той же самий біодизель в яку сторону чи зараз це ще поки що не розглядається? Зараз це поки що не розглядається. Це йде тільки на рівні інституційному і формальному, тобто, ви готові з нами співпрацювати? Якщо готові, то давайте будемо далі розглядати. <сміття> ну але виноградом точно завалимо. у всіх є. Це однозначно. Україна нині є головуючою в цій організації. Прийняла головування 6 грудня. Так так, і і тут постає питання: чи ми маємо якісь переваги? Ну тепер, скажімо, так, в тому, щоб змотивувати ту дискусію, про яку ми тут зараз говоримо. Та і вивести гуам на серйозніший рівень. От, власне, це наша велика можливість, і це наша відповідальність mm -hmm. нашої влади. Тепер, якраз коли ми маємо усі козирі в рукавах, маємо можливість головування скликати, проводити такі форми, ініціювати, подавати резолютивну частину, домагатися голосування без винятку усіх членів. Це якраз наш тепер святий обов'язок. Отже, коли ми говоримо про Молдову, про Азербайджан і про Грузію, варто також зазначити, що це чотири різних країни, які за формою правління. За демократичністю тих процесів, які там проходять, є теж різними. Наприклад, Молдова чекає у лютому виборів до парламенту. Так. А в них, ви знаєте, це дуже важливо в парламент, тому що президент собі живе своїм життям президентським в орбіті, так би мовити, Російської Федерації. Парламент у вигляді більшості і прем'єр це проєвропейський І як цей баланс сил буде збережено уже у лютому, не зрозуміло. Азербайджан, ми вже говорили, живе абсолютно своїм життям. І Ні, теж... там якщо ти бачиш щось велике, ти знаєш, що це не називає... Імені Гайдара Алієва. Ну, це Знову такий прозорий і... натяк на те, як влаштовано політично. Я, я, я шукала слів, як це правильно сказати. Ну, найбільший ми... проспект, найбільший концертний зал, найбільший культурний центр все нормально. Я бував кілька разів у Баку, тому приблизно розумію про що справа, а син його нині керує Азербайджаном. Так, і так. І Хам Аліїв, якщо вирішить, що нам це треба, то я думаю, і парламент, угу. і прем'єр-міністр погодиться. Отже, ми маємо таку собі політику. Однієї людини або однієї, так би мовити, команди, добре, так. щоб це не говорити так вже голослівно. Отже, ми маємо Грузію, де стала новим президентом, нещодавно жінка, так і це теж вносить такі певні: ну, ми не знаємо, як вона буде себе поводити. Так, ми можемо тільки намагатися якось прогнозувати, але те, як вона себе буде поводити по відношенню до Росії, теж. Є великим питанням, і ми маємо Україну, так яка Яка теж матиме вибори яка Тут, теж чекає вибори. На, на, на початку наста... наступного року відповідно це головування, і таке враження, що всі пішли на вибори. Все, хто не займається головуванням на вибори, а ми на новини. Зараз робимо коротеньку паузу. І після цього повертаємося до бесіди з Іриною Верещук. Вона є президентом міжнародного фонду Балтійсько-чорноморських досліджень та консенсусних практик. Говорили про підсумки засідання на пол на полях засідання ОБСЄ Міністерського. Ки наради, там, де на рівні міністр... міністрів закордонних справ зустрічався ГУАМ: Грузія, Україна, Азербайджан, Молдова. Я пам'ятаю ще часи, коли це складалося з п'яти літер, там ще була Вірменія. І само... там був Узбекистан. <гулан> Гу -у о, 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 точно, one, точно, that. точно. Там, там був ще Узбекистан, все давно було. Це початок 2000-х. Сорі, сорі, забувається все. Слухайте, у кожної країни. А я знаю, чому ви сказали про Вірменію, бо там якраз вибори закінчилися, і ви себе проти Це просто важко те, було уявити вірменію, вірменію і Азербайджан. <гулан> Власне <Водні, гулан> <да, гулан> зв'язці. Але дивіться, що я кажу. Ми почали нашу розмову з того, що у кожної з країн, які зараз входять до Гуаму, є, по-перше, заморожені військові конфлікти, ініційовані Росією, і друга частина. На зараз цим об'єднанням зацікавилася наприклад Канада. Да? І Якщо Японію ми розуміємо, що цікавлять якісь бізнесові перш за все агрікультурні проекти, то чи не можна було б відновити якось? Я не знаю? Зактивізувати діяльність в цьому в цій, в цій четвірці, да саме через якусь військову оборонну, я не знаю безпекову співпрацю, оскільки у кожної країни є проблеми з російським втручанням, у кожної проблеми є своє розуміння про це. І тут Канада, яка в принципі має експертизу і Україні, допомагала ще з самого початку війни. От в цьому напрямку була якась розмова, і чи варто Україні на це, наприклад, звернути увагу, щоб посилити там і свій статус, і взаємодію в рамках ГуАМ? Україні, взагалі, враховуючи наш сьогоднішній стан речей, варто шукати будь-яких платформ і будь-яких коаліцій, які б допомогли нам виборсатись, якщо можна так сказати, з цих проблем, які сьогодні існують, в тому числі в оборонній сфері. Якщо Канада і США запропонували би, бо наразі від нас це би звучало, знаєте, навіть там від Молдови і від Грузії, так ми можемо виходити з ініціативами, але такі країни, як Канада, мали б також бути ініціативнішими в даному напрямку. Я не вірю у те, що Канада, закладаючи власне Гуам плюс Канада, говорить про військову сферу. Я вірю, що це геополітично. Я вірю, що це Ну, добре, сфера хоча впливу. б кібербезпекова сфера От, могла це, б розвиватися. Я вірю. Інформаційна безпека, кібербезпека, все, що стосується безпеки, простору, так крім зброї, звичайно, крім зброї, бо ми розуміємо, що це буде фактично прямий випад проти Росії. Росія дуже чутливо до цього відноситься, і якщо ми хочемо ескалації конфліктів і розморожемо. Цих конфліктів, то звичайно таким шляхом треба йти наразі. Ні, ми, ні Канада і Ні США не готові так закладати саме такі підвалини співпраці Гуам Канада чи Гуам США. Політичні чинники, наскільки вони впливають? Тому що тут, знаєте, якщо ми спираємось <кас> на економіку, на те, що вигідно нам, всім чотирьом країнам, тут питань немає. Але от Але ми політика закінчили про це провиборів. продовження економіки. Це правда, це правда. Але тут чи можна зробити якісь ем, напрацювати якийсь фактор ем, стримування Безпековий. Тому що, от ми ж перед новинами говорили, вибори фактично в кожній країні, і це теж до певної міри небезпека. Ну, що далеко ходити, Молдова. Чи там, наприклад, Україна так само, Тут теж потенційно може бути швидко. Чи можна в Гуамі щось робити, якщо всі чотири країни зараз в такі, такі ситуації там щойно обрали і будуть парламентські ті у нас, готуються, да, ті у на нас вибори, ще стоять двоє да. виборів на наступний рік. Власне, щось таке консолідоване дуже важко виробити, бо кожна країна зараз має свою різноманітну палітру, так стримувань і противаг. Ми боремося реально з відкритою агресією Росії вже і сьогодні. Інші, як, наприклад, Азербайджан, наразі в тому стані, що їздять до Путіна, зустрічаються з Путіним, розмовляють. Тим паче і залишають за собою мінськ. Ви знаєте, все одно мінські перемовини тривають, хоча вони мертві, якщо ми говоримо щодо Нагірного Карабаху. Придністров'я також, як каже, Додон, будемо давайте mm -hmm. вирішувати після виборів, яким шляхом виводити війська російські з Придністров'я. Хоча, ви знаєте, була заява в Сенаті щодо виведення військ з Придністров'я. І тепер, і це вже і не війська, по суті. Вони ж себе миротворцями називають. Ви mm -hmm. знаєте, все отаке гібридне, на жаль. Але все одно серед того, всієї тієї тотальної гібриди. Все одно, повірте, знаєте, асінька кушає, слушає, дає, ага. і далі мишки кололись і плакали, але продовжували їсти свій кактус. Нам Окей. потрібно це робити і Нам... продовжувати. До речі, а потрібно от зараз. Енергетична сфера нафта, газ, продуктова сфера, чи то сфера в сільського господарства це дві частини, які перелічені. Да, що би такого могло зібрати ці чотири країни ще, як щоб ну знову ж таки, у мене питання: чи може чи можна взагалі це об'єднання якось активізувати, чи можна зробити його з напівмертвого, хоча б напівживим, а краще взагалі живим? Во куди би ще варто було глянути, так кинути оком стомленим? Ми бачимо е, політичний. Проект Гуам не спрацював в повній мірі по 2008 році, коли Гуам не зробило жодної заяви після агресії Росії, зрозумівши, що кожен шукав свої, так би мовити, корисливі мотиви в цьому, ми бачимо, що економічно, в принципі, тут є потенціал, бо якраз економіка та. То є така сфера, яка менш чутлива, так і де можна було би об'єднати свої зусилля і звертатися до наших потенційних партнерів Канади, США, Японії, Китаю, в тому числі, щодо нових форм співпраці. І я думаю, що саме це через економіку треба рухатися. Це могли би бути якісь транспортні шляхи нові, так які би поєднували наші держави і дозволяли би говорити про те, що швидкість перевезень, швидкість руху зменшує кількість видатків і є тим самим. Мим привабливіша для країн ну, Канади добра, і Шовковим США. Ну добре, Шовковим шляхом з України вже відправлявся оцей потяг, да і ой. Боже. Добре, я буду вважати відповідню слово ой боже. Ні, ну якщо ми говоримо про транспортні коридори. Окей, ми розуміємо, що є регіон Кавказу, це доступ відповідно до азійської території. Є Україна, яка теж є країною, мостом, країною прикордоння постійно, яка пов'язує Чорноморський регіон, варяги Греки, да Західну Європу транскайспійський маршрут не йде через Україну. На жаль, і ми це побачили у 2015 році в Стамбулі, яке було запропоновано України там mm. немає. А нам же ж цікава наша сорочка ближче до тіла. Україна мала би стати лідером такого, от такого локомотиву в Гуамі. Бо ці країни є менші, і вони, в принципі, були би готові погодитись на лідерство України. Поза як ми і географічно сильніші, ну і економічно сильніші. Знаєте, якби ми себе не принижували, якби ми не намагалися, сказати, що у нас все погано, все таке в порівнянні ВВП на душу населення. Я розумію, що важко, я розумію все, але в перспективі це треба закладати ці підвалини, що Україна буде лідером. Да, розмір економіки, навіть, точніше, навіть кількість так, населення. Так, да, кількість якщо вся Грузія, Це приблизно ну, Київ, якщо вся Молдова, це приблизно Київська область, якщо я пам'ятаю, ну, да, ну, а, може, а може навіть і менше. Без применшення їхніх можливостей, розумію, без різної повагою до кожного. Так. Так. Але Україна бере вагоє марки. могла бути локомотивом зараз принаймні номінально. Слухайте, мені все одно не дає спокою ця зустріч саме в Мілані. Ви пояснили, чому. А як це на практиці відобразилося? Тобто, ну вибачте за таку термінологію, але примазатися до такого заходу, який там проходив, і, і зробити собі теж там щось подібне, як це можна поміряти? Який коефіцієнт корисної дії саме в Мілані? Дуже добре, тому що, по-перше, ініціативу проявила Молдова, яка так. головувала Христя Фріланд, відгукнулася. А нам важливо попробуйте зібрати зараз на платформі. Отак, та всі зайняті люди, і вони приїхали mm -hmm. туди і це використали. І це додатковий, так би мовити, бонус для України, бо ми змогли і свою пропозицію дати, і використати власне і провести перемовини. Я вважаю, що це дуже добре було для України. Зроблено в даному випадку взагалі ця ОБСЄ конференція, яка була проведена, і те, що там зустріч глав міністрів закордонних справ, які говорили, як. Ви пам'ятаєте про е, безпекові питання постійно, крім mm -hmm. напевно однієї угорщини, говорили про агресію Росії щодо Керченської протоки, і так далі. Зустрічалися там були різні формати: один плюс десять, там Гуам плюс Канада і так далі. Постійно Україна була в фокусі, і це дуже добре, тому що вже знаєте багато проблем, які множаться у світі, і Україна деколи вже не на перших шпальтах, і можливо і слава богу, подекуди. Ну mm -hmm. да, тому що виявляємося, ми на перших шпальтах, коли, з коли, коли вже аж найбільші проблеми. Я повернуся, щоб закільцювати цю історію, оскільки багато спогадів з -за того, як відбувалися раніше, саміти Гуамі, вони відбувалися в Криму, в Ліводійському палаці. От а, от. Ви розраховуєте, що колись наступний саміт ГУАМ відбудеться знову в Ліводійському палаці? І що для цього і коли це має статися? Що значить, розраховую? Я знаю, що так буде. Окей, okay, а що для цього має стати? Точніше, а коли це, на вашу думку, станеться? Давайте про інтуїцію. Інтуїцію людини з військовою освітою, з кількома вищими освітами, ви ж щось таке знаєте? Якщо я скажу через 10 років, я буду надто оптимістом. Як ви думаєте? А давайте ми запропонуємо свій варіант. Ми це обговоримо тут в ефірі нового ранку. Ну, ми ж не будемо вічно працювати в ефірі нового ранку, але ми це обговоримо. Тобто, це буде от за нашого життя. Дякую. Та? І покличте мене. Мені а, буде дуже з вами, цікаво. з вами а, лазі, ніяк дякую. інакше. Так, Ірина Верещук, президент міжнародного центру Балтійсько-чорноморських досліджень та консенсусних практик, весь цей час з нами. Дякуємо вам. Дякую всім. Так, ну і принагідно запрошуємо знову. Да, приходьте ще з вами цікаво спілкуватися зараз. А з нашим слухачем буде цікаво слухати Лесю Антипенко. Я нагадую, що вона у нас чарівна. У неї ефір з 10 до 12. А ми з Олегом Білецьким почуємося з вами завтра о 7 ранку в новому ранку. Радіо ЕНВЕ.